Привіт! Ради вітати вас в наших оглядах. Продовжимо розказувати вам про амуніцію. На сьогодні у нашому топі є ошейники, що світяться в темряві. Це новинка в зооіндустрії, що називається Easy Flash від компанії Trixie. Основна задача такого приладдя – по-перше, світитися, по-друге, тримати в полі зору вашого песика у темний час і, по-третє, покращувати настрій своїми яскравими кольорами. Ошейник має USB-отвір, світлодіодна підсвітка встроєна у застіпку ошейника, заряду акумулятора вистачає на 4 години у режимі міготіння або на 1,5 години із безперервним світлом. Матеріал ошейника – нейлон із силіконовим покриттям, приємний на дотик і сучасний на вигляд. Розміри від S до XL. Якщо вас турбує практичність, не турбуйтеся, цей ошейник легко миється, а акумулятор з USB-шнуром йде у комплекті. Отже, бачите, яка проста в використанні та зручна річ – цей ошейник, що світиться. Тому якщо раніше ви турбувалися під час вечірніх прогулянок, де ваш улюбленець, ця штука позбавить вас цих турбот і подарує масу позитивних емоцій. Па-па!